Він не мав страху на полі бою та був підтримкою і опорою для родини. Так про свого сина, військовослужбовця Збройних сил України Костянтина Опанасенка, каже його мати. Інна Опанасенко показує пам'ятний куточок, який облаштували у власній оселі. Розповідає, це єдині речі, які збереглися після загибелі її сина. Те, що стоїть біля фотографії, це всі його речі, які залишилися, які прийшли у нас з речами, його зажигалки, там патрон, ножі його. Інна розповідає, син з дитинства любив дивитися фільми та серіали про військових, тож після 9 класу вирішив вступити до обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». До нас приїхав в гості, приїхала крьосний нашої Катюші. А в нас крьосний Ваня, він у нас підполковник авіації, ну він уже на пенсії. От. І щось вони, я не знаю, якось вони, ми їх проважали, і на остановці вони з Костю дійшли, щось вони побалакали. От я не знаю, буквально там 10 хвилин. І він каже, мама, я піду в військовий ліцей. Костю цьому вписався в цей взвод. Веселий, доброзичливий, ставився дуже добре серед ліцеїстів. Не було таких, щоб я там бачила якісь там конфлікти. Після ліцею Костянтин пішов на строкову службу та, відслуживши, повернувся до цивільного життя, розповідає Інна. Одружився та мав донечку Вероніку, якій нині 4 роки. Жінка каже, вільний час хлопець приділяв родині. Та коли розпочалася повномасштабна війна, її син не міг залишатися осторонь. Понад рік разом із побратимами боронив запорізький напрямок. Він нам не сказав нічого, він сам пішов. Він поїхав в воєнкомат, він спочатку пішов в територіальну оборону. Він нам вже сказав, коли 6 числа він вже був зарахований до військової частини. Останнє, що його було, мамуля, папуля, я вас так сильно люблю. Це все. І він як пропав 14 числа зі зв'язку, і все, його нема. 18 червня під час мінометного обстрілу Костянтин отримав смертельне уламкове поранення. Їх дуже сильно накрили повністю. Костя не успів скотитися в рівчак, кажуть, хлопці почав кричати «рука, рука». І через хлопці почали кричати на медика, в нас 300, через 2 хвилини кажуть по рації, все, чорний 200, в нього позивний був чорний. Після загибелі сина Інна опублікувала петицію на сайті президента з проханням присвоїти йому звання Герой України, яка вже набрала необхідну кількість голосів – понад 25 тисяч. А 20 грудня Костянтина Опанасенка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня – посмертно. Такий у нас орден. Це у нас за мужність. Це, звісно, піде все внучки. Це її пам'ять. Я і в петиції писала, щоб вручили внучці і жінки. Знаєте, для мене він і так герой. А я хочу, знаєте, щоб внучка гордилась татом своїм. Костя дуже її любив, дуже. І вона його дуже любить, до сих пор любить. І вона побачила фотографію, взяла його, це ходить по квартирі. Бабушка, мій папа біля Бога на небі, Бог його забрав. Бозінька його вилічить, папа вернеться. От вона ждала, що вона сюди з Києва приїде, і папа тут. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.